Бабине літо закінчилося, а франківські будинки й досі без тепла, незважаючи на те, що опалювальний сезон у місті розпочався 3 тижні тому. За інформацією служби оперативного реагування, нині опалення відсутнє у 57 помешканнях. Найбільша кількість припадає на теплокомуненерго. Тут пояснюють причини різні – це як зношені мережі, так і невипущене повітря з батарей окремих квартир. Звернень час досить багато, але ми намагаємось реагувати оперативно, тому і вирішуємо вчасно. Час додатково, до речі, мною був підписаний наказ, додатково майстрам по дільницям я додатково виділив автомобілі, і у кого є власний автомобіль, додатково виділив паливо, щоб реагувати більш оперативно на звернення громадян. А от у Станіславській теплоенергетичній компанії клопотів побільшало через теплу погоду. Упродовж тижня вони щодня вимикали котельню. Через це на мережах з'явилися нові пориви. Порив на вулиці Львівській, думаємо, що сьогодні-завтра закінчимо. В зв'язку з цим поривом тепло не подається до 7 будинків, 12 школи і пульмонологічного центру на Матейки 53. В мерії запевнили, що ситуацію з опаленням тримають на особливому контролі, тож зобов'язали тепловиків звітувати про неї щодня. Водночас чиновники вже наповну готуються зустрічати перший сніг. Обіцяють, що цього року його прибиратимуть краще. Двірникам з ближніх сіл нададуть 120 номерів у комунальному готелі, щоб ті працювали і по вихідних. Також окремі бригади будуть скеровані на розчистку переходів та зупинок. Вишукали можливість МДК у випадку фінансової можливості залучити 25 одиниць, і у нас є карта цих необхідних переходів, і ці люди будуть спрямовані на прочистку власне зупинок, переходів, інших речей. Крім того, це буде взаємодія між прибиральною технікою і роботою цих людей. А ще, кажуть в мерії, до прибирання снігу та ожеледи будуть задіяні 30 двірників комунального підприємства «Благоустрій», яких у попередні роки взагалі не було. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.